Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Ось двоє з учнів Ісуса того самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, приблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоб його не впізнали. Тож він запитав їх, що це за розмови, які ви ведете між собою, ідучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому, «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони сказали йому, «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем, пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І того всього оце третій день, відколи це сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм, «О нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки! Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу?» І почавши від Моїсея та всіх пророків, він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, що йде далі. Вони наполягали, кажучи, «Залишись з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то взявши хліб, промовив благословення і розламавши, подав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його. Та він став невидимий для них. І сказали вони один одному, «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання?» То ставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всечесний наш Отче Богдане, шановний співбрати, дорогі любі в Христі, кохані Божі діти і всі наші телеглядачі, сьогодні хочемо затриматись над цим Божим Словом, яке ми чуємо в діяннях апостолів, а також в Євангелії від Луки про Емаус. Хочемо побачити таку важливу річ нашого життя. План людський і план Божий для людини. Ми чули в першому читанні опис, як Петро і Йоанн прийшли до храму і побачили при брамі, при воротах, як входити до храму. Лежав чоловік, чи сидів чоловік, залежить, як ми скажемо, тому що він був кульгавий, людина, котра здорова, вона сидить виразно, рівненько, людина, котра хвора, має хворі ноги, вона навіть, якщо сидить, вона лежить. В деяких перекладах, власне, Святого Писання написано, що він був лежачий біля воріт.
Скажу такий один приклад. Колись пам'ятаю ще, може не з дитинства, але вже з старших років, коли я був міністрантом, ми приїхали з нашими священниками з Грудка в одну парафію на відпуст. І завжди на відпустах, там, де продають різні набожні речі, десь на дворі, біля храму, теж і продають різні там цукерки, ну і, скажімо, майже така ярмарка виходить. І теж є дуже багато людей, які просять милостині. Є багато каліг, хворих, теж багато, можна побачити циган, може зараз менше, але колись по мені було дуже багато. І коли ми заходили на територію, я побачив одного чоловіка, який сидів теж біля брами цього костьолу, але від сторони костьолу, від сторони храму. І я якось так підійшов до нього, не мав що йому дати, і кажу: «Дядю, сядьте з другої сторони, там більше людей, вони будуть вас бачити, і не тільки будуть бачити ті, котрі приходять до храму, але котрі взагалі проходять мимо костьолу, і може хтось з них вам більше допоможе». А він каже: «Там немає гарантії з тамтої сторони. Тут люди виходять зі служби, вони були в сповіді, в причасті, чули Боже Слово, вони мені більше поможуть. А тамті, вони не йдуть до храму, вони можуть навіть не помітити». І я собі так подумав, ніби та людина є схована від дороги, але бачить її Господь, бачать ті люди, які виходять з храму, які чують в кінці меси: «Ось меса звершилась, ідіть в мирі Господнім». І, власне, вони цей мир мають нести. Нести допомогу, побачити бідну людину, хвору. І, думаю, він був правий, тому що людина більше змилосердиться, коли має в серці Бога, коли була в святому причасті, прийняла Ісуса, ніж ті люди, котрі взагалі просто так проходять мимо нього. І сьогодні бачимо, що ця людина сиділа біля воріт, і апостоли побачили його і прийшли, і оздоровили. І, власне, це була зустріч цієї людини з Ісусом. Більше цю тему планів Божих розкриває нам Свята Євангелія від Луки. Ця людина, котра просила милостиню, вона взагалі мусила вийти з дому, пройти якийсь шлях і зробити щось в своєму житті. Власне, учні, які йшли до Емаус, вони вирушили в дорогу. Дуже важливо є, щоб пізнати Бога, потрібно взагалі зробити крок наперед, потрібно стати на дорогу, вийти з дому. І ми чуємо, що вони пізніше, коли зустріли Ісуса, коли вони його розпізнали, повернулись в Єрусалим. Навіть якщо ти не йдеш в сторону Єрусалиму, ти взагалі йдеш в любу сторону, але шукаєш Бога. І якщо це не є напрямок Бога, він сам приходить, щоб тебе завернути. І так сталося з цими учнями. Теж важлива річ, що вони розмовляли з Ісусом. Це є молитва, це є читання Святого Писання. І дуже важливе є те, щоб розмовляти з Богом, говорити навіть свої негативні речі. Вони кажуть: «Ми сподівались». Тобто вони розказують погані речі, тому що сталося щось трагічне. Вони мали надію на Ісуса Христа, його розіп'яли, все закінчилось месіаністично, ця дорога Ісуса закінчилась, він був якимось пророком для них, перестав ним бути. І Ісус це все чує. І потім каже Святе Євангеліє, що почавши від пророків, почав говорити все те, що до нього відносилось, так якби він хотів цим учням пояснити, що це не є кінець, що ця історія йде далі. І коли війшли додому, теж є дуже важливе запросити Ісуса в свій дім. Ми дуже часто хочемо кудись там запросити Ісуса. І це нормально, що запрошуємо його в храм, в святиню, в костьол, в церкву. Хочемо зробити гарне свято, йдемо на зустріч з Ісусом в неділю до храму Божого. Але дуже важливо є Бога запросити до свого дому. Так навіть недавно розмовляючи з молодими людьми, десь на реколекціях я кажу, що для мене, наприклад, сьогодні вже є трошки дивне, коли от є весілля, там свадьба, роблять гості і їдуть десь в ресторан. Чому не зробити вдома на подвір'ї, там на городі шалаш і зробити це вдома, там, де ви маєте жити? Ну, відомо, різні умови, так? Але це не є таке пережиття,
як це весілля має бути вдома, хай воно буде замість гарної підлоги ця тирса насипана, чи там каври якісь, дорожки постеляні, чи замість прикрас якісь гілочки з дерева поначіплювані, але там є образи, там є світло, там є музика, там є гості. Власне, не переживається це так по-своєму, по-родинному, по-домашньому, якби це мало переживатись, власне, в себе на подвір'ї. Дуже важливо це гостей запросити додому, до себе. І, власне, ми теж робимо щось таке, що Ісуса запрошуємо в храм, запрошуємо до святині, а забуваємо, що Він має піти з нами додому. Коли закінчується свята літургія, ми нібито Ісуса залишаємо в храмі, навіть закриваємо Його в табернакулях, в дарохранительниці, і маємо якусь таку психологічну картину, що Він там залишився. Ми до Нього прийдемо через тиждень, на наступну неділю, але цього Бога вже немає так вдома. Ми маємо Його забрати до себе. Це і дуже важливе. Навіть так пригадується мені пісня дітей, євхаристійна пісня, яку часто діти співають в Польщі. «Пані Єзу, забіжеметься додому, не віддаметься нікому». «Заберемо тебе, Господи, додому і нікому тобі не віддамо». Ми не раз, священники, коли розмовляємо, то кажемо, що це така егоїстична пісня. Забрали Бога і вкрали, нікому не хочуть дати, поділитись. Але це є, власне, слова, які говорять, що ти нам так потрібний, ти є такий найважливіший, що ми навіть не хочемо віддати тебе комусь. Запросити Ісуса додому. І що цікаве, власне, в домі Ісус відкриває їм тайну про себе на ламанні хліба, на Євхаристії. Це й дуже важливе, тому теж, наприклад, дуже важливе є запрошувати священика зі святим причастям, зі сповіддю до хворих додому, щоб Ісус прийшов під тим видом, таким знаком Євхаристії, щоб Ісус прийшов до цього місця, де ми є найчастіше. І який є ефект? Учні цієї ж години, година це навіть можна сказати цієї ж миті, в цю саму секунду, вони розвернулися і пішли до Єрусалима свідчити, що вони побачили Ісуса. Коли вони зустріли Ісуса, коли вони Його розпізнали, досвідчили, для них вже не була страшна ніч, тому що це вже вечоріло. І вони запросили Ісуса, бо було темно на дворі, бо вже смеркалось. Але самі пізніше не боялись, бо мали в собі це світло. Прийняли святе причастя і мали в собі це сяйво, цей день. Їм вже ця ніч така, можна сказати, космічна ніч, чи антропологічна, чи, скажімо, фізична ніч, як би ми її не назвали, вона вже їм не перешкоджала. Це вже було справді для них не так важливе. Пішли і сказали учням, ми бачили Ісуса, Він прийшов, ми Його пізнали при ламанні хліба. І там учні теж казали, і до нас прийшов Ісус. При цьому є дуже важлива така думка, щоб ми побачили, наскільки Божий план для нас є добрий, наскільки Господь робить все в нашу сторону, йде за нами, якби доганяє нас там, де ми йдемо, щоб тільки цей план Божий ми могли прийняти, щоб Він міг запропонувати нам це спасіння. І сьогодні Ісус стає перед нами як воскреслий Господь, як той, котрий справді переламав всі плани диявола і переміг смерть. І Він насправді міг би піти до цих правителів, до солдатів, які розіп'яли Його, і сказати їм першим, що подивіться, ось я живий перед вами і вам прощаю. Але Він явився жінкам, явився апостолам і хоче, щоб вони пішли. Ідіть і проповідуйте, просить своїх апостолів. Ви скажіть, тому що через віру ці люди мають прийняти мене. Тому, улюблені в Христі, сьогодні дякуємо Богові за це велике чудо воскресіння Ісуса Христа. І хочемо бути Його учасниками. Хочемо насправді прийняти цей Божий план спасіння в нашому житті, щоб ми також могли пережити це воскресіння і зустрітися з воскреслим Господом в небі. Амінь.